Добрий день, ми з України. Сьогодні у нас є про що поговорити. Поговоримо про московський шабаш, який, по суті, відбувається практично вже доба від цього шабашу, який ми мали можливість бачити вчора на Червоній площі. А перед цим було передумовою підписання президентом Російської Федерації Путіним про анексію наших територій. Що мене дійсно дивує, це така кількість прихильників з букви ЗЮ, називаємо це так, які, в принципі, поки що, мені здається, ще до кінця не усвідомили, чим закінчиться для них ця вся історія. Саме про тему визвольної нашої війни, про анексію територій, про те, як ми будемо їх визволяти. Поговоримо сьогодні з народним депутатом міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Василем Моканом. Василь, вітаю. Вітаю, Олександр. Отже, історія наступна. Декілька днів тому ми спостерігали масову втечу з території Російської Федерації. Очевидно, не така вже війна цікава глядачу російського пропагандистського телебачення, тоді, коли ця історія буде стосуватися його особисто. Але разом з тим, чи не дивує оцей такий підхід, те, що ми бачили в Кремлі, на Червоній площі, стільки бравади, така масовка. Як це можна все-таки поєднати? З одної сторони втікають, а з іншої сторони це святкують і, в принципі, як це може поєднатися в одному цілому? Я скажу свої враження від вчорашнього цирку Шапіто, яке організував Кремль. Маю на увазі підписання з гауляйтерами українськими якогось папірця про начебто приєднання нових російських територій, які ні юридично, ні фактично не будуть визнані жодною цивілізованою країною у світі. І скажу, що по-перше, мені дуже нагадало це дійство, нагадує щось схоже, я бачу у Північній Кореї, коли там, знаєте, повністю диктатура, і ті люди, які присутні в залі, коли лідер виступає, вони з однієї сторони внутрішньо сидять з скляними обличчями, розуміючи, що щось рухається не в ту сторону, з іншої сторони, коли лідер говорить якусь фразу, починають дуже сильно хлопати і показувати, і демонструвати начебто свою згоду. Хоча вчора я бачив на обличчях присутніх у залі розгубленість, невпевненість і усвідомлення того, що щось рухається і відбувається не так, як того би хотілося. Скажу про два аспекти того, що відбувалося протягом останніх днів. По-перше, те лже-голосування чи лже-опитування і ті псевдореферендумні процеси, які спробувала організувати країна-окупант на тимчасово окупованих територіях України, вони жодних наслідків юридичних не будуть мати. І я вам скажу, що по різних даних, дуже мало відсотків людей свідомо взагалі взяли участь у цьому процесі і як могли, так саботували процес. Хтось відкрито, хтось закрито, в закритому режимі, але тим не менш це свідчить про те, що на тимчасово окупованих територіях, попри звірства і варварство рашистів, все-таки зберігаються проукраїнські настрої, люди вірять і чекають, коли прийдуть Збройні Сили України деокуповувати ці території, і коли ці території повернуться до України, і ми зможемо жити мирним і вільним життям від рашистів. Тому, перше, для України нічого не змінюється. Ми продовжуємо деокуповувати території, і жодні ризики, погрози і залякування з боку Путіна і Російської Федерації на цей процес не повинні вплинути. Друге, жодних юридичних наслідків для світу і для визнання якогось іншого статусу кво українських територій не буде і не передбачається. А де-факто Російська Федерація після цих всіх процесів отримає нові порції санкцій, ще більшу міжнародну ізоляцію. І насправді ще більші військові втрати. Ви згадували, як росіяни, які звикли
підтримувати війну в Україні по телевізору, а не власною участю, тікали у різні сторони від мобілізації. Ці процеси продовжаться, хоча російська влада буде зараз все більше закручувати гайки, створювати якісь бюрократичні перепони, але тим не менш росіяни не розуміють і не можуть собі пояснити, заради чого вони мають їхати сюди вмирати і заради чого, в принципі, ця війна розв'язана. Російська пропаганда дала серйозну тріщину, коли, говорячи про начебто нацизм в Україні, якісь режими нацистські, про денацифікацію і демілітаризацію, жодні цілі досягнуті не були. До речі, показово, що вчора у досить довгому виступі Путіна ці слова не прозвучали, натомість прозвучала якась, знаєте, образа на колективний захід, і, зокрема, на Сполучені Штати Америки, якісь фрази про те, що Росія теж хотіла би так поступати, як великі держави світу вимагає рівності. Але насправді це все досить таке жалюгідне видовище було, і що саме головне, прозвучали дві ключові фрази. Перше – це те, що Росія пропонує переговори, які зразу Україна відсікла, і жодних переговорів не буде після цього. На тих кордонах, які зараз є станом на сьогоднішній день, ну це смішно і це несерйозно. По-друге, що Російська Федерація залишає за собою право ці території захищати будь-яким способом, тобто така, знаєте, прихована, знову ж таки, погроза, в тому числі застосування тактичної ядерної зброї, але насправді світ і ми, в тому числі, відслідковуємо всі заяви і процеси на території Російської Федерації, усвідомлюємо, де є блеф і залякування, а де є реальні наміри. Якщо так глобально оцінити ці дійства, то, чесно кажучи, мені здається, що почалися ті незворотні процеси в самій Російській Федерації, які рано чи пізно можуть мати дуже негативні наслідки для їхньої державності і для, в тому числі, і підтримки дій влади і дій оцих яструбів, які хочуть і продовжувати далі воювати. Україна рухається до перемоги, це питання часу. І я вам скажу, що разом з нашими західними партнерами, я думаю, що ми будемо бачити з кожним місяцем все більший перелам на нашу користь, тому що ми на своїй землі захищаємо свою землю, і дуже багато є у цьому переваг, як морально-психологічних, так і військових, коли люди захищають свою батьківщину, а їм протистоїть в лапках армія, зборище людей, які не розуміють, що вони тут роблять, з низьким морально-психологічним духом і з низьким рівнем мотивації. Так, власне, дійсно, якщо говорити, що пішли незворотні процеси руйнації Російської Федерації. От, дійсно, я вчора, коли дивився на от, виступ, на цю так ту браваду в Кремлі, і в мене склалося враження, що промова поки що ще президента Російської Федерації, це навіть не промова, це некролог по Російській Федерації. Адже чому? От анексували території, і от вмикається якби доктрина, що будемо захищати російські землі. Для Збройних сил України, для українського народу це значення немає. І навіть сьогоднішня історія з Лиманом, ми чітко розуміємо, що території вони будуть втрачати. Тобто таким чином виходить, що президент Російської Федерації Володимир Путін по великому рахунку підставив не тільки російський народ, не тільки свої амбіції Російської імперії, а Конституцію. Тому що ми чітко розуміємо, що дай Бог за швидкий період часу ми звільнимо материкову частину, потім і Автономну Республіку Крим. І я припускаю, що це буде соціальний вибух і так чи інакше, це призведе до громадянських воєн в Російській Федерації. А разом з тим, це ще призведе до сепаратистських хвиль. І перші хвилі, які будуть, мені здається, те, що я бачу, Дагестан, Ічкерія вже помаленьку, навіть той же самий Кадиров, який вже починає говорити, а у нас мобілізації не буде. Після того, як ті процеси відбудуться, які наші плани, як ми маємо діяти надалі? Тому що Володимир Зеленський, президент України, який підписав заявку на вступ до Північно-Атлантичного альянсу НАТО по прискореній процедурі. Взагалі, як ця історія буде розвиватися, наскільки це реально?
Перше, Російська Федерація на міжнародному рівні демонструє те, що це країна парадоксів, створюючи такі прецеденти, які просто не піддаються якійсь логіці і здоровому глузду. Ну, наприклад, ми зараз з вами говоримо на значній території України зараз повітряна тривога, і саме в тих областях, які начебто вчора Путін приєднав до Російської Федерації, також оголошена повітряна тривога, і рашисти продовжують ракетні обстріли тих міст і населених пунктів, а відповідно тих людей, яких вони вчора начебто проголосили своїми громадянами. Ну, погодьтеся, парадокс. Те, що вони здійснюють на нашій території геноцид, це вже так якби світ сприймає як факт. Інша справа, що нам потрібно юридично ці факти довести у міжнародних судах і притягувати за це до відповідальності в першу чергу військово-політичне керівництво Російської Федерації. Але друге, це те, що Росія поступово втрачає своїх друзів, якщо можна так назвати, зводячи перелік країн, які їх можуть відверто підтримувати, до країн там Еритреї, Габона і ряду інших там країн третього світу, якщо не четвертого. Натомість цивілізовані країни і ті, хто можуть військово-економічно впливати на процеси світові, поступово від Росії відхрещуються і з нейтралітету переходять на відкриті заяви по вимаганню від Путіна припиняти цю кровопролитну, але разом з тим беззмістовну війну. І я вам скажу, що вчорашнє голосування і розгляд резолюції на Раді безпеки ООН, де за ініціативою Сполучених Штатів Америки і Албанії була резолюція по невизнанню цих псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях, зрозуміло, що Росія скористалася своїм правом вето і цю резолюцію голосування заблокувала, але тим не менш показовим є голосування інших країн. Жодна країна Росію в цьому плані не підтримала. І я вам скажу, що це буде питання ще виноситися на Генеральну асамблею. Ми побачимо у принципі в глобальному вимірі партнерів і друзів Російської Федерації, якщо ще такі залишилися. Але це все свідчить про те, що з кожним місяцем, з кожним тижнем Російська Федерація буде втрачати свої ресурсні можливості, свої військово-політичні можливості, а ці всі ядерні і енергетичні шантажі, на які розраховував Путін в осінньо-зимовий період, вони поки не дають результатів, я сподіваюся, що і не дадуть. Натомість Україна веде свою правильну зовнішньополітичну лінію. Я вважаю, що вчорашнє рішення по подачі заявки на пришвидшений вступ до НАТО – це абсолютно правильна державницька позиція, яка є у відповідності до нашого зовнішнього курсу, закріпленого у Конституції. Зрозуміло, що жодних там швидких вступів і жодних там ілюзій стосовно вступу України в НАТО найближчими тижнями, місяцями бути не може, але тим не менш зроблений той крок, який повинен була зробити Україна давно. Більше того, він дає шанс на те, що нам, за аналогом деяких інших країн, можливо, вдасться і настільки інтегруватися у взаємодії з НАТО, щоб оминути процес і етап плану дій щодо членства. І я вам скажу, що я підтримую цей крок. Я вважаю, що він був правильний, і це була досить сильна відповідь на той шабаш, який вчора відбувався в Кремлі. Стосовно вашого питання щодо перспектив самої Російської Федерації, ви знаєте, тут є два взаємовиключні таких факти. Перше, це дійсно, що почалися незворотні процеси. Я думаю, що вони загостряться, і невдоволення, і якісь протестні рухи, і сам потенціал, в принципі, зміни влади в Російській Федерації з великою кількістю 200-х, які повернуться на територію Російської Федерації з України, тому що, ну, ще раз наголошую, людям не зрозуміло, заради чого їхні сини, молоді хлопці повинні гинути заради якихось хворих шизофренічних амбіцій Путіна. І ми Ну, бачимо, власне, і заради ми чого вони розуміють? Я веду до того, що одна з вони розуміли, що відновлюємо імперію, Совєтський Союз. Вони просто інше питання, вони не готові в цьому брати самі участь. Отут я би хотів. безпосередню участь, звичайно, я ж про це маю на увазі. І завжди легше підтримувати
ці процеси так званої Велика Росії, дивлячись пропагандистські програми по телевізорі, аніж брати зброю до рук і без підготовки, без належного ресурсного забезпечення їхати воювати на територію іншої держави. Тобто я до того, що дійсно у 23-му році ми можемо побачити досить такі безпрецедентні процеси і події на території самої Російської Федерації. А з іншої сторони, чому взаємовиключний факт? Я вам скажу, що я зараз, аналізуючи заяви і дії потужних країн світу стосовно Російської Федерації, прийшов до висновку і бачу тенденцію, що насправді зараз світ не зовсім зацікавлений у розпаді Російської Федерації у прямому сенсі цього слова, тому що насправді з точки зору геополітики це несе свої також ризики. По-перше, найбільший ядерний потенціал, незрозуміло, у чиїх руках він опиниться. По-друге, фактор Китаю, який насправді у випадку розпаду такого глобального гравця, як Російська Федерація, може серйозно укріпити свої позиції в регіоні. А ми знаємо, що це визнано основним противником Сполучених Штатів Америки. Ну і третє, що це серйозна ресурсна база, тобто, швидше за все, Російська Федерація просто може перетворюватися на територію з великими дестабілізаційними процесами і з потенціалом до певних сепаратистських процесів на окремих територіях, і ресурсний придаток інших країн, все більше стаючи сировинною економікою і за рахунок цього пробуючи виживати. Про жодний якийсь технологічний, військовий і інший прогрес найближчими роками, десятиліттями мова не йде. Я впевнений в тому, що і санкційний режим буде тільки посилюватися, навіть якщо Російська Федерація почне давати задню, а вона рано чи пізно почне давати задню. Але я не вірю у те, що, наприклад, наступного року ми там побачимо розпад Російської Федерації на десятки інших країн. Ну, мені здається, що тут є певні і ризики для глобальної геополітичної системи. Хоча чисто так емоційно, після тих звірств і після того геноциду, який вони влаштовували на нашій території, я був би дуже радий, якщо би по заслугах отримало не тільки військово-політичне керівництво Російської Федерації, а й сама країна, яка чомусь вирішила, що вона у світовому вимірі якась є особлива і їй все можна. Це не так, і я думаю, що світ поставить на місце нашими руками, надаючи нам підтримку і допомогу, нашими руками поставить Росію на місце. Я, чесно кажучи, не вірю в лібералізацію Російської Федерації. Слово зовсім. Поясню чому. Маючи такі потужності, такі поклади нафти, газу, взагалі повністю вся таблиця Менделєєва, це населення, яке живе 30 років в рабських таких умовах. Другий момент. Для того, щоб там відбули процеси ліберальні, ну взагалі якісь цивілізовані, має пройти 2-3 різних інших, ну 2-3 покоління щонайменше. І все рівно це залишається загроза для України в цілому, так? Тому що з'являться знову ж таки популісти, з'являться можливості, тобто такого своєрідного реваншу. Тому перший тез. Після завершення війни, після нашої перемоги, ця територія має бути демілітаризована, і потенціал ядерний має просто бути звідти прибраний. Моя позиція. Другий момент. Не тільки Китай претендує на території або на ті країни, або бути взяти під себе там умовно декілька республік, які будуть під протекторатом. Я маю на увазі та ж сама Туреччина, яка буде в принципі опікуватись, і вона, мені здається, Ердоган якраз у цю лінію і веде в тому, щоб ті республіки, які представляють тюркські народи, були власне під протекторатом Туреччини. Керуючись навіть словами, які от озвучив в одному з останніх інтерв'ю Кирил Буданов, власне, чому розпад виглядає більш реальнішим, тому що сьогодні в склад Російської Федерації входять ті республіки, які по великому рахунку ні ментально, ні релігійно, ні культурно
нічого не мають спільного з титульною нацією Російської Федерації. А тим паче, якщо ще взяти сьогоднішню хвилю, що військова операція, точніше, ця війна, яку розв'язав Путін, це ж не тільки геноцид сьогодні українського народу, це ще ж геноцид окремо тих республік, національних республік, те ж самі буряти, ті ж самі дагестанці. По великому рахунку, Путін зараз їх використовує. А, кримські татари, яких він зараз також намагається мобілізувати, це по суті винищення оцих етнічних народів, які компактно проживають поки що в складі Російської Федерації. Ну, частково погоджуюся, розпад, ну, скажімо так, зараз закладаються ті цеглинки, які можуть у майбутньому цьому сприяти. І сам Путін їх же ж закладає, і ті, хто вчора хлопав його виступом, напевне, це не до кінця усвідомлюють. Стосовно лібералізації Росії, я особисто також не вірю ні в лібералів російських, ні в так званих хороших русських. Тому що я погоджуюся, що після десятків років пропаганди і вироблення у свідомості росіян якоїсь виключності і особливості російського народу у світі, дійсно має пройти кілька поколінь для того, щоб це вичистилося з свідомості. Тому я думаю, що, по-перше, наш інтерес – це деокупація територій українських і повернення до міжнародно визнаних кордонів. Це завдання номер один, яке ми переслідуємо і до якого ми рухаємося. Друге, це справді демілітаризація самої Російської Федерації, якою зараз нашими руками займається колективний Захід. Давайте говорити відверто, наше завдання не знищити цю країну, а забезпечити те, щоб вона не змогла ні у ближчому, ні у дальньому майбутньому дозволити собі повторити те, що вона зробила 24 лютого, ні в Україні, ні в будь-якій іншій державі. Третє, це те, що ми маємо розвиватися як демократична правова держава, і ми зацікавлені в тому, щоб всі наші сусіди, з якими ми межуємо, також сповідували отакі демократичні правові режими, а не будували диктатуру і авторитаризм, як ми бачимо зараз в Російській Федерації і в сусідній Білорусі. Тому що насправді це сусідство рано чи пізно може дати тріщину, і ми ж не телепортуємося на іншу територію, і може рано чи пізно також сприяти до певних дестабілізаційних речей. Ми будемо вкладати серйозні ресурси, починаючи з наступного року, у власну національну безпеку і оборону. Військові бюджети збільшаться, і я думаю, що ми будемо все більше інтегруватися з стандартами НАТО, переходити на західну зброю, виділяти на це серйозні кошти, в тому числі отримувати і грантову допомогу від Заходу. І наше завдання побудувати свою систему колективної безпеки таким чином, щоб жодна Російська Федерація, жодна інша країна не могла собі дозволити такого повномасштабного вторгнення, геноциду, як це відбулося у випадку з Російською Федерацією. І притягувати до відповідальності усіма можливими юридичними способами всіх причетних до геноциду українського народу, тому що таке не Репарації. закон. Репарації це само собою, це також досить складний економічний інструмент, і зараз немає однозначної відповіді, як його забезпечити. Ми ж розуміємо, що будь-які можуть бути рішення міжнародних судів, які не буде виконувати Російська Федерація, але конфіскація і націоналізація російського майна по всьому світу, де є сотні мільярдів доларів потенційних ресурсів, це той напрям, яким ми повинні також разом з нашими партнерами рухатися. І я вам скажу, що у цьому напрямку я думаю, що багато тих речей, які я щойно озвучив, це вже питання просто питання часу, коли це відбудеться. Хочеться вірити, що це відбудеться у найближчій перспективі. Тим не менше, от ми зараз візьмемо за основу, що Російська Федерація, воюючи з нами, ще буде робити, здійснювати свої останні, напевно, такі спроби розколоти Європейський Союз. Ну, по-перше, окремим епізодом треба виокремити підрив Північного потоку ліній. Причому там ж цікава така річ: підірвали Північний потік 1. А одну гілку з Північного потоку 2 залишили цілою. Мені склалося враження, що це була така комбінація, щоб зараз заставити
Європу, сертифікувати Північний потік 2, а потім, можливо, по можливості відкатати і Північний потік 1. Ну, тобто така хитра комбінація, така конспірологічна версія, але чомусь я думаю, що вона має право на життя. І те, що мене сьогодні найбільше непокоїть, а мене непокоїть те, що певні проросійські сили, або назвемо їх популістичні сили в країнах Європейського Союзу сьогодні піднімають голову. Зокрема, ми бачимо результати в Італії. Як це може вплинути в кінцевому результаті на єдність антипутінської коаліції? І говоримо чесно, у Франції також здається, жовтень може мати досить такий гарячий сезон. Ну і не забуваємо про сусіда Угорщину, яка займає відверто проросійську позицію. Я тут скажу перше: та інфраструктурна диверсія, за якою я переконаний, стоїть сама ж Російська Федерація, вона покликана загострити цей енергетичний шантаж і усвідомлення того, що підходить зима, холодний період, і залежність Європи від Росії зростає, і треба з нею йти на діалог, аніж посилювати санкції і допомагати Україні. Ці шизофренічні плани Путіна реалізовані не будуть, тому що ну там ж також в Європі сидять недурні люди. Вони вкладають зараз десятки мільярдів євро в диверсифікацію і поставок енергоносіїв і газу, і так само розуміючи, що шантаж ні до чого доброго Російської Федерації не приведе. Я думаю, що ці плани реалізовані не будуть, тим більше такі плани, як введення в експлуатацію, наприклад, Північного потоку 2. Ну, просто на це не піде ніхто, в тому числі Німеччина, яка була раніше великим лобістом цього інфраструктурного проекту. Стосовно процесів в Європі, так, дійсно є певний попит, який відображається на електоральних вподобаннях і голосуваннях, і представництві в радах і парламентах європейських країн крайніх політичних сил. І я вам скажу, що я підтримую ту дискусію, яка зараз порушена у Європейському Союзі, що у питаннях зовнішньої політики і у питаннях, наприклад, санкцій і от таких от схожих на це рішень, принцип вето, коли одна країна може заблокувати рішення всього Європейського Союзу, він недоцільний і треба реформувати цей інститут. Я думаю, що це питання не одного місяця і, можливо, року, але рано чи пізно Європейський Союз до цього прийде і не зможе умовна Угорщина шантажувати весь Європейський Союз, вимагаючи зняття санкцій за свій голос і за ненакладання вето, знімати санкції з Гундяєва і там інших поплічників Путіна. Ну, тобто, це нонсенс. І те саме стосується і ООН. Я впевнений в тому, що рано чи пізно ця організація або усвідомить свою беззмістовність, або усвідомить необхідність свого реформування, в тому числі стосовно постійних членів Ради безпеки. Те саме стосується і інших міжнародних інституцій. Світ уже не буде таким, як був до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тому що якщо зараз дозволити Російській Федерації реалізувати хоча б частину її планів, це просто порушить ту систему балансів і міжнародного системи безпеки, які вибудовувалися протягом багатьох десятиліть. Але реформувати і вдосконалюватись потрібно. Наша ж задача зміцнювати власну безпеку, оборону. Наша задача якось ставати економічно на ноги настільки, наскільки це можливо, і інтегруватися з НАТО, рано чи пізно стати її повноправним членом, тому що, на моє особисте переконання, це якраз той крок, який дасть нам 100% гарантію не вторгнення Російської Федерації в майбутнє.